Всім доброго ранку. У мене отака лаванда, таке відро класне. Лаванда дуже корисна, вона заспокійлива, виганяє злих духів і взагалі дуже класно пахне. Зараз варю суп і збираюсь на роботу. У мене сьогодні один масаж і урок на вечір. Ну, вже ввечері буде 6-ї і до пізна, тому що буде дві учениці, і одна хоче швидше вивчити, і тому буде довше залишатись. Думала насчет переїзду в центр, поки що переглядаю варіанти. Ну і, в принципі, поки що все, тому що це не зараз, це якщо вже буде осінь, скоріш за все. Я так сопоставляю плюси і мінуси. Мені треба іншу квартиру, тому що в цій квартирі мені не дають мальдунок. Є умова оренди, але прописку не дають, тому що власник не хоче. І мені не підходить таке мешкання, житло, тому що я буду подаватися на карту резидента. У мене вже минуло 5 років мого легального перебування. І мені треба, щоб була квартира з нормальним пропискою, з нормальними умовами, з нормальним договором. Ну, тут договір є, все як положено, але він сказав, що не хоче, щоб я прописувалась. Я, звичайно, могла б піти сама, але він би дізнався, тому що він же ж теж може перевірити, тим більше у нього багато квартир на здачу, і так я не буду підставляти людину. Ну і тому мені треба по-любому квартиру. Хоч я хотіла б, звісно, більше кабінет і все, але мені треба квартира, щоб там були всі умови. І я хотіла б завести ще кота і собаку, можливо, або тільки кота. Взяти його хочу з притулку, ясно, що саме нещасна когось. Ну, якось так. А то так все життя можна прожити, і там не можна кота, там ще щось. Треба заводити, хоч я думала, що десь поїду, то кота ж де я залишу. Але треба якось викручувати. Не так часто я їжджу, виїжджаю, щоб переживати. Просто треба буде щось придумувати, щоб з кимось залишитися. Я думаю, що я знайду таку людину, яка буде годувати. У мене вже навіть є ідеї. Коротше, варю суп огірковий, бо треба ще вже поїсти. Вчора купила у Цімango, вони такі смачні і, в принципі, недорогі в сільгросі. По 10 злотих оце такий манго. Ну, він не такий, як в Єгипті, але, в принципі, смачний.